навіть не така офіційна, і там буде на що подивитися. Так що нікуди не тікайте. І знову ж таки нагадаю, у нас сьогодні буде ще другий етап змагань з фристайлу, дещо пізніше. Так що залишайтеся з нами. Погода дозволяє, це добре. Спортсмени готові до старту, ваша лаватория до воду, і ми виступаємо. Я запрошую в акваторію першу лігу. Білий Даніл Київ та Поляков Владислав Одеса. До старту, коротко. Ну що, ребята, зустрічайте обласками наших райдерів. Усі, кого я буду називати, хто виходить на старт. Отже, перша бійка. Білий Даніл Київ, Поляков Владислав Одеса. Запрошую до воду. Thank you.
Ну что ж, райдеры кинутся, то есть...